приготувала постер з модельним дієсловом «Кен» для дітей дошкільного віку. На ньому зображені дівчатка, які виконують якусь дію. За допомогою модельного дієслова «Кен» можна утворити такі речення. Наприклад, дівчинка може одягатися. Girl can dress. Дівчинка може малювати. Girl can draw. Дівчинка може співати. Girl can sing. Дівчинка може спекти торт. Girl can bake a cake. Дівчинка може займатися спортом. Girl can play sports. Дівчинка може танцювати. Girl can dance.